Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Кульсум Халилова. В следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Ну а для начала я предлагаю подключить сейчас к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова, который с нами на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня и то, что готовят вечерние выпуски новостей, то есть «Заман». Рома, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум. Да, сегодня в выпусках новостей «Заман» мы будем говорить о таких темах. Положение крымских татар в оккупированном Крыму, перспективы освобождения политзаключенных Кремля, искусственное замещение оккупантами этнического состава полуострова, подготовка крымской платформы. Это те темы, на эти темы лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев и председатель Меджлиса Рифат Чубаров обсудили в Киеве с директором института Маккейна и бывшим специальным представителем Госдепа США Куртом Волкером. По информации председателя Меджлиса, на встрече говорили и о реализации неотъемлемого права на самоопределение крымско-татарского народа в составе Украины вот в рамках этой крымской платформы, которую анонсировал президент Владимир Зеленский, установочный саммит, который состоится в августе этого года. А в воскресенье в Меджлисе прошла другая встреча. Национальный лидер народа Мустафа Джемилев встречался с делегатами Курултая, с членами Меджлиса, представителями общественных крымско-татарских организаций, журналистами, а также руководством Духовного управления мусульман Автономной Республики Крым. Часть участников была из оккупированного Крыма, поэтому участвовала в совещании по интернет-связи. И, как сообщил на своей фейсбук-странице председатель Меджлиса Рифат Чубаров, встреча прошла по правилам так называемого Чатем-хауса. То есть участники не имеют права разглашать за пределами этой встречи авторство тех или иных мыслей. Известно лишь о том, что речь шла о том, как активизировать работу Меджлиса и Курултая в условиях оккупации полуострова и будущем национального движения крымских татар. Российский президент Владимир Путин не приедет в оккупированный Крым 18 марта, в день так называемого присоединения полуострова. Он ограничится телемостом из своего бункера с так называемой общественностью и оккупационными чиновниками. Оказывается, оккупанты в этот день ждут провокаций со стороны Украины. Об этом заявил пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Он сообщил, что российские спецслужбы обладают всей необходимой информацией и будут готовы отреагировать. Правда, какие провокации имеются в виду, Песков не уточнил. Также мы расскажем об обращении крымско-татарских старейшин Ленинского и Белогорского района оккупированного Крыма в поддержку политузников Кремля. Расскажем, о чем говорили бывшие политзаключенные и дипломаты на специальном заседании Совета Безопасности ООН. Поговорим о том, почему в южнобережном поселке Парковое оккупанты не только выселяют людей из квартир, но и заставляют сносить их за свой счет. Вот коротко о таких новостях и не только мы будем говорить сегодня в наших выпусках в 19:00 и в 21:00. Гульсум. Чувсагул Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей в 19:00 и в 20:00. Ну а мы работаем в прямом эфире. Вы можете подключаться к нам в эфир. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона плюс 38073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем все наши программы в записи. Туда мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну и подписывайтесь на сайт телеканала АТР, адрес которого вы видите на ваших экранах, atr.ua. Сегодня ваша подписка на наш сайт даст нам возможность продолжать нашу борьбу на нашем информационном фронте. Но мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. На территории оккупированного полуострова сохраняется критическая ситуация с наполняемостью водохранилищ. Там, в Крыму, близко к высыханию пресноводное озеро Бугас. Это стало следствием чрезмерного потребления подземных вод. Об этом заявил правозащитник Абдурашид Джипаров, который с нами сейчас на прямой связи. Давайте его подключим. Абдурашид, ассаляму алейкум.
Алейкум салям. Абдураш Тагай, расскажите, пожалуйста, нам подробнее о состоянии озера Бугас, насколько оно важно сейчас для региона. Ну, озеро Булгас — это в 7-8 километрах от Судака на восток, за Меганоном, который уже все наслышаны. Это озеро, ну, оно было очень красивое озеро, многоводное, полноводное. Там отдыхали люди из ближайших сел, там приезжали отдыхающие, отдыхали. Вот, и, в общем-то, орошали в озеро ближайшие сады и виноградники. А теперь, я там был 13 марта, вот озеро почти высохло, там есть немного воды, но это очень мало по сравнению с тем, что раньше там было. И потерял свою живописность, в общем-то, и полезность, и все. В общем-то, озеро будем считать, что больше нет. Абдураш Тагай, Вот. а в И связи с чем высохло? Это климатические условия или люди уже просто добывают воду, каждый как может своими усилиями? ну, люди сами по себе, как бы в частном порядке, большого вреда бы не нанесли. Вот. Это того, что нет воды в Крыму, и в том числе в Судаке, тоже с этой водой плохо. А воду добывать артезианским способом. То есть бьют скважины очень глубокие, очень много и часто. И откачивая воду из, в общем-то, ну, подземных естественных хранилищ, в общем-то, теперь вода, природа сама себе как бы восполняет, и она берет воду, где она только хочет и может. Поэтому вот и за счет всех этих вещей озеро, в общем-то, потеряло свою, ну, воду. Да, это, в общем-то, дело рук, ну, самого человека. То есть в этом случае уже это власть так распорядилась, будем так считать, потому что, ну, вот так. Также, Обеспечение водой. Абдураш Да. Тагай, сегодня вы сообщили, что из-за застройки бухты Капсель под Судаком уничтожено перепелиное поле с краснокнижными и эндемитическими растениями. Расскажите подробнее, что это за растения и почему, собственно, оно уничтожено? Ну, там строится целый город, спутник Судаку. Огромная территория, она огорожена, туда никого не впускают, все это закрыто. Там возводится, в общем-то, линии электропередач, там дороги укладывают, там готовится к строительству жилых корпусов, будут развлекательные всевозможные центры и, в общем-то, комплекс тоже. И это огромная территория, там много техники, это все из Москвы, все из центра. Люди пытались возмущаться, но это оказалось бесполезным, как всегда, в России, и вот теперь уже в Крыму то же самое. Там, в общем-то, очень большие работы развернулись, и понятно, все живое, там все, что там могло нас удивить, радовать, оно все исчезает. Вот дальше будет, видимо, еще хуже, потому что само строительство такого объекта, оно будет требовать много материалов, а материал строительный, опять же, наши горы, наши леса будут уничтожаться, разрушаться, и тогда мы увидим, может быть, там что-то такое построено, но за счет больших потерь в нашей экологии и природе в целом. Продолжаю тему с водой. Вот сегодня появилось такое информационное интересное сообщение. Значит, оккупационные власти Крыма анонсировали иск к Украине на 10-20 триллионов рублей, то есть 137-274 миллиарда долларов по нынешнему курсу из-за водной блокады Крыма. Об этом сообщил оккупационный первый заместитель председателя так называемого парламента Крыма Ефим Фикс. Вот его цитата, давайте вместе послушаем. Буквально на следующей неделе будем проводить мероприятия, связанные с подготовкой иска по водной блокаде, которую осуществляла Украина. Сейчас считаем ущерб. Это где-то, на наш взгляд, между 10 и 20 триллионами рублей. Должны выйти на эту цифру. Принципиального увеличения запасов водохранилищ Симферополя за последнюю неделю не наблюдается. Об этом утверждает руководитель оккупационного предприятия «Вода Крыма» Владимир Баженов. Об этом он сказал на заседании оперативного штаба по проблемам водоснабжения сегодня. Вот его цитата, давайте послушаем. Запасы воды в симферопольских водохранилищах, к сожалению, так же как и по Ялте, принципиального увеличения не имеют. Мы чуть-чуть улучшили ситуацию по Аянскому водохранилищу. Это для нас очень важно. Там 1 миллион 300 кубов у нас есть запаса на период перманентных повреждений. Мы гарантированно будем город удерживать на водохранилищах. Скважины все стабилизировались. Абдураш Тагай, насколько водная блокада Крыма, которую вела Украина, украинская власть, стала серьезным инструментом давления на оккупационную власть, на Кремль и принесла реально огромные убытки? Убытки, они очень большие. Наверное, их еще не все подсчитали, их подсчитают позже.
очень позже. Ну, там много, там еще есть свои последствия, сопутствующие какие-то проблемы. Скажем, вот Северный Крым, мы знаем, что он, 10 районов питались к Северокрымским каналам. Там орошение, там сельское предприятие. Теперь всего этого там практически нет. Раз нет, понятно, что труда населения, которое занималось этими промыслами, они ушли оттуда, то есть это переход очень сложно. Отсюда же и в том числе потребление, скажем, чисто пищи, вот воду тоже она ограничена. Но при этом, как бы это не вина Украины, понятно, но раз уже Россия решила там сама заниматься проблемой Крыма, пусть она занимается этими проблемами без Украины. И тут это все просто смешно. Вот, в общем-то, конечно, чувствуется. Чувствуется, и, скажем, если в наших районах, предгорных или горных, там как-то можно добывать воду, не знаю, там скважины или какие-то там родники, реки и прочее, там этого всего тоже нет. Поэтому, если, скажем, там была вода, то она была только с того Северокрымского канала, а других источников альтернатив там просто нет. Поэтому это катастрофа для всего Северного Крыма, а это большая часть Крыма. Мгм. А как сейчас, вот можете описать для зрителей из материковой части Украины, вот как сейчас обстоят дела с водой, вот в вашем регионе, в Белогорском районе, какая ситуация сейчас там? Ну, в том районе, где я живу, это самый модный район Крыма. У нас вода постоянно есть, и мы ее ни на час не теряли. С этим у нас в порядке. Но как бы у нас в порядке, но как бы это не весь Крым, это далеко не весь Крым, это 20-й час Крыма. А самое страшное то, что вот уже середина марта, а через 2 месяца в Крым пойдет большой наплыв отдыхающих. Вот тогда уже точно. Тут даже оставшуюся воду придется делить на, не знаю, там, на сотни там, раз больше, чем, будет больше потребителя. Если, как мы знаем, что в прошлом году только было более 6 миллионов, это из тех отчетов, которые делает правительство, людей в Крыму, сверх того, что оно сейчас есть, представьте, что будет вообще. Мгм. Скажем, с мая месяца тут воды, это будет катастрофа. А каковы ваши прогнозы, Абдурыштага? И насколько эффективными могут быть те меры, которые сегодня предпринимают власти, или которые планируют предпринять в виде установки строительных опреснительных установок на территории Крыма или там добычи воды с недр Азовского моря? Это пока все слова. Это просто слова. Это там как-то успокаивают население, там себя успокаивают. Но это просто слова, Гульсум. И здесь пока ничего не строят, навряд ли оно скоро будет строиться. Поэтому как-то пытаются обманывать кого-то и сами себя тоже. Поэтому ничего пока такого не делать. Если не считать, что там, скажем, из одного водоема перекачивать в другой, там пытаться как-то вырвать. Это, конечно, не решение вопроса. Что, по-вашему, Поэтому здесь пока ничего такого серьезного не предпринимается. Что, по-вашему, является основной причиной дефицита воды сегодня в Крыму, помимо водной блокады и перекрытия Северокрымского канала? Причина — это присутствие здесь России. Вот. Причина всех наших лесные массивы. Мы знаем историю с Форосом, мы знаем, там, что там творится. Мы знаем Ставриды, какие последствия там строительства этой дороги. Вот. И в том числе и отсутствие воды. Это, в общем-то, пришла сюда Российская Федерация. Угу. Со всеми вытекающими отсюда последствиями. И еще вот такой вопрос. Абдурыштага, сегодня 15 марта, и в этот день, 15 марта 2014 года, в Белогорском районе, поблизу села Земляничное, Орта-Алан, было найдено изувеченное тело крымско-татарского активиста Ришата Аметова. Вот уже по прошествию 7 лет, что вы можете сказать? И есть ли у вас какая-то информация по поводу возможного расследования его дела? Вообще делают ли хотя бы оккупационные власти Крыма какой-то вид того, что они расследуют это ужасное убийство? Да, на самом деле это было ужасное убийство. Это, как вы и сказали, в селе Орталан, при въезде, километр примерно до села, на пушке леса, метров 50 от дороги, нашли его тело. Оно уже было до этого обезображено, там, пока ехали в машине, и
вот так вот слегка присыпали землей, и обнаружил его там местный житель, когда приехал к себе на участок. Вот, ну, огородный, наверное. Вот так. Ну, расследования никакого, ну, нет, его и не было. Делали только вид расследования в самом начале, потом это все прекратилось. И это мы с вами только помним, кто-то еще, скажем, этим занимается, больше никто. Я имею в виду из властей. Поэтому нет расследований, как и по другим делам, особо нет расследований, вот, тяжелым делам. И поэтому, ну, остается вот как есть. В общем-то, мы знаем факт, мы знаем, что такое случилось, и без всяких расследований. Çok sağ olunuz Абдурыштага. Büyük teşekkürler. Абдурашид Джипаров, правозащитник, был с нами на прямой связи из временно оккупированного полуострова. Продолжая вопрос воды, который мы начали, я бы хотела дать еще цитату оккупационного главы Крыма Сергея Аксенова, который вновь указал на необходимость строительства в Ялте опреснительных установок для стабильного водоснабжения региона. Об этом он сообщил сегодня на совещании по проблемам водоснабжения. Давайте послушаем его цитату. Опреснительная установка будет строиться. Гарантированное снабжение Ялты без опреснения невозможно. Действительно, воды не хватает. А вот так называемый глава оккупационного парламента Крыма Владимир Константинов назвал тех, кого считает виновными в водной блокаде полуострова. Среди них нынешний народный депутат, украинский лидер крымстарского народа Мустафа Джемилев и председатель Меджлиса крымстарского народа Рифат Чубаров. Водную блокаду мы расцениваем как попытку геноцида и физического уничтожения людей. За ее организацией стоят бывшие крымские политики и бизнесмены, которые после воссоединения Крыма с Россией бежали в Украину. Это Андрей Сенченко, а также лидеры признанной экстремистской и запрещенной в России организации Меджлис крымско-татарского народа Рифат Чубаров и Мустафа Джемилев. Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Смолій, український громадський діяч, політичний експерт. Пане Андрію, вітаю вас, селям алейкум. Доброго вечера, ассаламу алейкум. вечера. Пане Андрею, как вы расцениваете вот такие заявления оккупантов? Свидетельствует ли это о том, что оккупационные власти Крыма уже не справляются с дефицитом воды на полуострове, и вот такая вот сейчас истерика у них? Ну, однозначно, ми бачимо протягом останніх кількох місяців про те, що окупаційна влада Криму не те, що не справляється. Це означає, що окупаційна влада Криму просто привела ситуацію до катастрофи. І, власне, та істерика, яку ми зараз бачимо, власне, ті заяви, які ми зараз спостерігаємо, означають, що насправді вони вже не контролюють ситуацію. І насправді реальної якоїсь допомоги, в тому числі і від держави-агресора, від Російської Федерації ми вже практично також не бачимо. І це, відповідно, означає, що та ж сама влада на місцях в окупованому Криму, вона говорить про те, що насправді навіть їм особисто, по суті, Росія, Путін допомагати не особливо і збираються. Тобто це свідчить про те, що, знову ж таки, було з самого початку зрозуміло. Крим Російській Федерації потрібен був не для того, щоб допомагати людям, не для того, щоб якимось чином там щось змінити, як вони говорили. Крим потрібен був Російській Федерації для того, щоб зробити з нього, по суті, ще одну величезну військову базу. І те, що ми зараз спостерігаємо, це, власне, те, що Росія робить цю військову базу, Росія постійно перекидає туди свої війська, і Росії абсолютно байдуже. Є, по суті, вода, немає води, є права людини, немає прав людини. Тобто їх це абсолютно не цікавить. Зараз для них головне стратегічне завдання – це, по суті, доукомплектація російських військових частин на окупованому Криму. Зараз їхнє завдання, по суті, вибивання залишків тих людей, які ще можуть якимось чином чинити опір, які можуть ще якимось чином мати іншу точку зору, ніж офіційна позиція путінської Росії. І однозначно, що, скоріш за все, та ж сама окупаційна
окупаційна влада, вони прекрасно навіть для себе розуміють, що ситуація катастрофічна, але намагаються, як кажуть, робити хорошу міну при поганій грі, намагаються далі брехати і, власне, кримчанам, і, власне, всій міжнародній спільноті. Абсолютно вже зрозуміло, що Росія, власне, з точки зору якоїсь хоча б елементарної допомоги, власне, населенню Криму просто потерпіла, так би мовити, фіаско. І далі, скоріш за все, буде ситуація лише погіршуватися. Я абсолютно згоден з тим, що, власне, цитувалася інформація про те, що скоро, і колега по ефіру до мене говорив про те, що дійсно настане літо, буде травень, червень, липень. До Криму приїдуть, знову ж таки, хто? Російські туристи, скоріш за все. Де брати цю воду? І чи зрештою це все не обернеться тим, що навіть в тих районах, де вода ще є, її будуть забирати на користь, власне, російських туристів, які будуть приїжджати і яким потрібно буде забезпечити якийсь, так би мовити, мінімальний комфорт. І таким чином населення Криму просто кінцево постраждає від дій російского окупанта. Уже, кстати, такая идея была, ее озвучивал Аксенов. Он говорил, что будут принудительно выкупать частные скважины и колодцы у местных жителей в случае, если будет необходимость. Помимо всего прочего, сейчас вы наверняка слышали эту новость. Оккупационные власти Крыма, они анонсировали иск к Украине на там колоссальные суммы, 10-20 триллионов рублей. Это что-то от 130 миллиардов до 270 миллиардов долларов. Вот о чем это говорит, и мне интересно, куда они будут подавать этот иск? Ну, знову ж таки, ми просто бачимо формування такої медійної повістки, тобто свою бездіяльність, свою абсолютно провальну політику і, по суті, свою політику окупації вони намагаються в черговий раз виправдати якоюсь виною України, якої насправді немає. Тобто, фактично, скоріш за все, протягом наступних кількох місяців в інформаційний простір федеральних російських телеканалів і так званих місцевих телеканалів окупованого Криму буде закидатися така мильна бульбашка під виглядом, нібито ми боремося з Україною, винна Україна, і, власне, ми зараз отримаємо якісь там кошти від України, почекайте ще трохи, почекайте ще рік, 2, 3, 5, 10, ми виграємо в Україні, ми отримаємо кошти, ми будемо щось там будувати, будемо тягнути якісь там, можливо, труби чи ще щось з території Російської Федерації. Тобто я, відповідно, не бачу, як юрист, наприклад, жодних перспектив того, що, власне, окупаційна влада Криму щось може виграти в Україні. Тому що куди вони будуть звертатися? До якого суду? Цих чиновників, цих, власне, призначених Путіном осіб ніхто не визнає ні в Європейському Союзі, ні в Європейському суді з прав людини, ні в Міжнародному суді. Тому куди вони будуть звертатися? Можливо, там якийсь в Ростовський суд, можливо, в Московський суд. Ну, зроблять картинку для там Первого канала чи для Росії 1. Ну, поговорить про це Скабєєва чи поговорить про це Кісельов. Ну, заявить про це в черговий раз Аксьонов. Але ми повинні розуміти, що ніяких результатів і ніяких наслідків це не буде мати. Вони просто в черговий раз брешуть людям, обіцяють людям, як це було 7 років назад. За цією брехнею, ми прекрасно розуміємо, криється просто величезна порожнеча, яку за собою залишила окупована Росія, і яку поширює на фактично окупований Крим Російська Федерація. Це порожнеча, це брехня, це зубожіння, реальне зубожіння людей і, по суті, знищення всієї можливої інфраструктури в окупованому Криму. Скажите, а насколько могут быть эффективными те меры, которые сегодня предпринимают оккупационные власти для избежания дефицита воды? Там у них такие идеи озвучиваются об строительстве опреснительных установок, о добыче воды из-под недр Азовского моря, бурении артезианских скважин и так далее. Насколько эти меры могут быть долгосрочными?
Ну, по-перше, на це потрібен час. Тобто, ми ж прекрасно розуміємо, що вся інфраструктура, яка була побудована до цього, вона не базувалася, власне, на можливості створення таких от установок, на можливості фактично викачування води дійсно з надр, наприклад, там чи на окупованому Криму, чи з надр, власне, з-під Азовського моря. Тому ми повинні розуміти, що на це насправді піде не один рік, і, скоріш за все, не 2, не 3. Ми повинні розуміти, що цілком ймовірно для цього необхідні величезні кошти. І ці кошти має дати, зрозуміло, хто держава-агресор, держава-окупант, Російська Федерація. Чи є зараз у держави-агресора такі кошти, зважаючи на те, що економічне становище Кремля зараз є в дуже поганому стані, зважаючи на те, що санкції добивають Росію, зважаючи на те, що, зрештою, у Росії немає зараз ресурсів для того, щоб вкладати їх в окупований Крим. І головне, немає бажання. Як там казав пан Медведєв, «денег нет, но ви держитесь». Тобто зараз ми бачимо десь приблизно ту ж саму ситуацію. Є багато обіцянок, є багато якихось на папері і медійних, так би мовити, проєктів, але насправді немає жодних дій. І знову ж таки, якщо держава-агресор буде розміщувати якісь певні установки в акваторії там того ж самого Азовського моря, чи буде це законно? І чи не буде це, припустимо, порушенням міжнародного права, знову ж таки, стосовно України, стосовно контрольованих Україною територій? Бо ми ж добре розуміємо, що частина Азовського моря – це є води України, які належать Україні згідно з міжнародним правом і згідно з нашою Конституцією. Це буде означати чергове порушення міжнародного права, і це буде означати, що і на Російську Федерацію, власне, і на окупаційну владу Крима можна буде накласти ще ж нові санкції за те, що вони, припустимо, будуть здійснювати якісь незаконні дії в акваторії Азовського моря, частина якого належить державі Україна. Тому для цього потрібно черговий раз, щоб вирішив це питання Путін і вирішила це питання Російська Федерація. Чи силовим способом, чи фінансовим, чи будь-яким іншим. А вот, Я не бачу. Кстати, вот про силовой способ. Учитывая, что ситуация реально критическая с водой в Крыму. Водохранилища, озера продолжают высыхать. Если даже говорить о строительстве этих опреснительных установок, это может занять от 1 до 2 лет. Как вы думаете, как они будут решать? И есть ли угроза военного вторжения на южную часть материковой Украины для открытия и доступа к Северокримскому каналу? Ви знаєте, незважаючи на те, що у Росії зараз є обмежені фінансові ресурси і ті ресурси, ми маємо пандемію коронавірусу в Росії, вона також є доволі потужною, але незважаючи на це, ми завжди маємо розуміти, що загроза з боку Російської Федерації, вона існує завжди. І, в принципі, не лише це стосується там Херсонської, Миколаївської областей, це в тому числі може стосуватися і Чернігівської області, Сумської області, Харківської області. Але повертаючись до нашого питання, насправді, дійсно, ситуація за півроку-рік може стати не те, що критичною. Критична вона вже станом на сьогодні. А те, що вона, по суті, може стати такою, коли води взагалі не буде, як кажуть, ну взагалі ні краплі води не буде, до цього може окупаційна влада довести. Особливо, якщо вони відберуть воду ще в тих районах, у тих людей, де вона ще хоч трохи є. То в такому випадку, насправді, або їм потрібно буде якимось чином доставляти цю воду на територію окупованого Криму, або їм потрібно буде, можливо, навіть іти на ескалацію конфлікту. І тому зараз Україні дуже важливо, як кажуть, готуватися, в тому числі і на межі з окупованим Кримом, в тому числі потрібно готуватися на Маріупольському напрямку, тому що насправді при можливих сценаріях, які взагалі розроблялись і експертами, військовими експертами, нашою розвідкою, власне, Маріупольський напрямок і висунення фактично російських військ на Крим може бути саме з цього напрямку. І тому ми повинні розуміти, що Україна має до цього постійно готуватися. Бо якщо Росія проб'є такий коридор, то це будуть десятки тисяч жертв.
це будуть нові окуповані території, нові окуповані міста та села України, і це буде чергова військова катастрофа на мапі європейського континенту. Тому очікувати цього, в принципі, ми повинні завжди. Ми повинні розуміти, що Росія – це така держава, яка може почати незаконні дії, причому немислимі дії, які взагалі не співпадають з жодними законами, з жодними нормами міжнародного права. Це може бути. Тому такий варіант, я думаю, нашим Збройним силам України, нашій службі безпеки і, зрештою, нашій владі потрібно завжди розглядати. І я сподіваюся, що такі речі розглядаються на Раді національної безпеки та оборони, і сподіваюся, що вони будуть розглядатися. Тобто це зараз є пріоритет, зважаючи на те, що ми дійсно можемо отримати отакий розвиток подій. Вы знаете, сейчас Украина инициировала крымскую платформу по деоккупации полуострова, и она набирает обороты. Уже многие страны подтвердили свое участие, многие уже высказали, что им нравится эта инициатива. И вот недавно руководство Украины предложило Кувейту принять участие в работе крымской платформы. Об этом сообщает пресс-служба Министерства иностранных дел. Отмечается, что 14 марта посол Украины в Кувейте Александр Балануца встретился с заместителем министра иностранных дел Кувейта по вопросам протокола Аджираном. И вот о чем они говорили. Під час зустрічі сторони обговорили шляхи активізації двостороннього співробітництва в різних сферах, в тому числі питання можливої участі кувейтської сторони в діяльності Кримської платформи. Важно ли участие Кувейта в работе Крымской платформы? Ви знаєте, я скажу так, важлива участь будь-якої держави. Тобто, чим більша кількість держав буде брати участь у роботі Кримської платформи, в принципі, тим краще. Я не знаю, чому саме наша влада, наше Міністерство закордонних справ вирішило в цьому випадку співпрацювати з Кувейтом. Ну, це дійсно трошки, можливо, так би мовити, під питанням, але так чи інакше, я скажу таким чином. Кожна держава, яка підтримує територіальну цілісність нашої країни, кожна держава, яка підтримує, власне, повернення Криму до, власне, України, може брати участь в Кримській платформі. І в цьому випадку дуже важливо залучати максимальну кількість держав. Тобто, якщо ця цифра насправді буде, там, це будуть десятки, а то й, можливо, там більше 100 країн, які 100% скажуть, що ми будемо приймати участь, це буде означати, що насправді весь світ підтримує Україну і весь світ підтримує Крим. І головне, весь світ підтримує кримських татар, тому що ми прекрасно розуміємо, в якій ситуації вони опинилися в окупованому Криму, і ми прекрасно розуміємо, кого зараз найбільше потрібно підтримати в цьому випадку. Тому однозначно це добре. Головне, щоб ця Кримська платформа була дієвою. Тобто, як декларація, це добре, але головне, щоб далі були якісь певні дії. Це буде найголовніше. Про эффективность крымской платформы обязательно поговорим. Я вот по Кувейту что хотела спросить. Вот как вы думаете, насколько корректно сравнивать ситуацию с Крымом с опытом Кувейта? Помните, когда Ирак оккупировал Кувейт, собралась западная коалиция, операция «Буря в пустыне». И, если я не ошибаюсь, Кувейт освободили там в течение 1 месяца. Насправді, я ще раз хочу сказати, будь-який досвід – це є добрим. І, зокрема, ми можемо навіть цей досвід, в принципі, застосовувати і планувати, чи стратегічно, чи тактично прописувати можливі сценарії. З точки зору того, що Росія може рано чи пізно ослабнути, і ми не знаємо, які тектонічні зміни взагалі можуть початися в Росії там за рік, 2, 3, 5, навіть 10. Тобто Україна повинна розуміти, що рано чи пізно Путін піде, і питання буде в тому, в якому стані буде Росія станом на той момент. Якщо на той момент буде можливість деокупувати Крим за допомогою наших союзників, за допомогою наших міжнародних партнерів, то я думаю, що нам на це потрібно буде йти. Просто питання в тому, що виключно дипломатичним шляхом, ми повинні розуміти, Росія Крим не віддасть.
Тобто, в нашому випадку ми повинні говорити про те, точніше, не виключати будь-яких варіантів і будь-якого розвитку подій в Україні і в керівництва нашої держави на столі має лежати кілька сценаріїв. Перший сценарій, який ми зараз реалізовуємо, який реалізовувався з 2014 року, це політико-дипломатичний сценарій. Сценарій тиску, сценарій санкцій, сценарій, власне, от такої двосторонньої чи багатосторонньої роботи з нашими міжнародними партнерами. Сценарій другий, який повинен також лежати, це в тому числі і воєнний сценарій. Це те, чого колись, я не говорю зараз, я не говорю завтра, я говорю тоді, коли Росія може ослабнути і коли Росія може піти геть з Криму, але для цього нам потрібна потужна українська армія та підтримка наших міжнародних партнерів. Для того, щоб з мінімальною кількістю можливих втрат деокупувати Крим. І от, власне, той приклад, який ви навели, буря в пустелі, Кювейт, це, власне, те, що, в принципі, також можна розглядати. Я, наприклад, не відкидав би жодного варіанту розвитку подій, навіть якщо це можна буде реалізувати там через 10 років, через 20 років. Цей ключовий момент історичний для української держави може настати будь-коли. І ми повинні, як кажуть, в день, от знаєте, от сталося якась подія, яка може дозволити нам деокупувати Крим. Ми повинні це зробити, ми повинні бути до цього готовими. Тому кілька сценаріїв, і в тому числі залучені от фахівців з Кювейту, які можуть розповісти, які можуть ретроспективно пояснити, як це робити, я думаю, це теж є дуже важливим. Тому однозначно досвід кожної країни, яка перебувала в такій ситуації, він є для нас дуже дорогоцінним для того, щоб ми могли вчасно зреагувати. Пане Андрію, давайте підключимо к нашій бесіді ще пана Сергія Рудика, народного депутата України 8 та 9 скликань, кандидата історичних наук. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас, селям алейкум. Доброго дня. А как вы считаете, насколько сегодня корректно экстраполировать опыт Кувейта или даже опыт Нагорного Карабаха на наши оккупированные территории? Мені здається, досвід Карабаха більш може бути практичною, мати наслідки. Але Кувейт не зовсім коректний приклад. Мені так здається. Але не погодитися з колегою теж не можу, що досвід будь-якої країни цінний, якщо він призведе нас до фінальної точки, завершення. А фінальна точка для нас – це деокупація, і яка може статися в будь-який момент, так само, як свого часу сталася окупація. Я на цей момент був головою секретаріату фракції «Свобода», і на моїх очах розвивалася ця історія. Єдине, що я не брав участі як політик, від якого залежало прийняття рішень, але коли мені вперше сказали, що Кримом їдуть танки, я не повірив. Мені настільки здалося це нереальним на той момент, що просто не вкладалося в голові. Зараз багатьом нам після 7 років окупації здається, що якась швидка деокупація Криму теж малоймовірна. Але треба це вірити. І дійсно, я погоджуюсь з Андрієм, мати кілька влади сценаріїв цього повернення. І після останніх змін, сподіваюсь, стратегічних змін, а не епізодичних нашої влади, щодо і зовнішньої політики, і ставлення до Росії, і окремих питань внутрішньої політики, які з цього випливають, у нас з'явився якийсь такий оптимізм у мене, що ця історія має реалії цієї історії можуть бути ще з нашого життя, і я би дійсно не відкидав би всіх сценаріїв. Мы с паном Андреем еще обсуждали крымскую платформу, инициированную сегодня, и вот к ней пригласили, принять участие в ней пригласили сейчас Кувейт, и вот сегодня появилось такое сообщение от министра по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексея Резникова. Он сказал, что Российская Федерация вряд ли будет участвовать в крымской платформе. А мне вопрос, вообще, нужна ли нам там Россия? Ми взагалі якісь такі ідіотські ситуації перебуваємо. Без Росії, яка є членом ООН і має право вето на всі, по суті, стратегічні рішення, ми не можемо нічого прийняти. Але зрозуміло, що їхня присутність
вихолощує будь-який переговорний процес і в будь-яких міжнародних майданчиках, де тема України і відновлення нашої територіальної цілісності обговорюється, ми в патовій ситуації. Зрозуміло, да? Тобто я сам для себе, як політик, не можу знайти відповідь на це запитання. Без них ми не можемо, а з ними немає сенсу. Тобто це якась така дуалістична ситуація. Як би ми не прийняли рішення, воно все рівно буде недосконале. Пане Андрею, а вы как считаете, можно ли в рамках Крымской платформы разработать некую дорожную карту по освобождению Крыма без участия в ней России? Я думаю, що в такому випадку ця дорожня карта чимось буде нагадувати у нас нормандський формат, який, власне, чи дорожню карту після останньої зустрічі в кінці 19-го року, яку нібито розробили за участю там Макрона, Меркель, Зеленського і Путіна. Тобто ми бачимо, що насправді все це не виконується. І насправді ми бачимо, що всі ці речі, кажуть, просто не виходять з глухого кута. Тому, якщо ми насправді будемо бачити Російську Федерацію в Кримській платформі, я думаю, з боку держави-агресора будуть однозначно блокування будь-яких позитивних проукраїнських ініціатив. Єдине, що черговий раз можемо побачити, що просто буде створена така міжнародна платформа. В черговий раз ми можемо медійно, інформаційно заявити на весь світ політично про те, що Крим – це є Україна. Але поки Російська Федерація буде учасником такої платформи, і знову ж таки ми повинні розуміти, до того моменту, поки в Росії існує путінський режим, і поки в Росії не почалися певні внутрішні проблеми, внутрішня така дестабілізація, до того моменту участь Росії буде не те, що дестабілізуючим фактором, участь Росії буде блокуючим фактором. Але я згоден з Сергієм про те, що насправді, якщо ми говоримо про створення таких от платформ в рамках Організації Об'єднаних Націй, то без тої ж самої Російської Федерації ми просто також не зможемо нічого робити. Тому в цьому випадку, звичайно, без змін, я маю на увазі статут тої ж самої Організації Об'єднаних Націй, як кажуть, не обійтися. Тобто ми повинні розуміти, що Організація Об'єднаних Націй теж прийшла до якогось певного такого, як я скажу, тупіка. Тобто тупікова ситуація, коли є там Радбез ООН, є Генасамблея ООН, і одна держава насправді може накласти вето на ті чи інші ініціативи. Причем страна, которая в своей конституции утвердила, что международное право ей не закон. Абсолютно так. Тому ж і говорю, що насправді зараз прийшов час, і я сподіваюся, що за якісь там кілька років все ж таки світове співтовариство дозріє до того, щоб якимось чином змінити, власне, підходи, в тому числі і в рамках Організації Об'єднаних Націй, взагалі до формування міжнародного права. Бо виходить така ситуація, що дійсно Росія 7 липня минулого року у своїй конституції прописала, що міжнародне право для неї більше не є пріоритетним. І в такому випадку виникає питання, а що може тоді блокувати держава-агресор в Організації Об'єднаних Націй, якщо вони не визнають, по суті, ту ж саму Організацію Об'єднаних Націй. Але що стосується Кримської платформи, якщо так загалом говорити, однозначно це певний політичний крок правильний. Єдине, що я вже говорив, головне, щоб це мало якісь подальші дії. Бо, на жаль, українська влада 1,5 року про Крим особливо не згадувала. Зараз почала трошки згадувати, трошки говорити. І ми будемо бачити, чи це просто така собі піар-кампанія для того, щоб набрати собі політичних балів, чи дійсно будуть якісь хоча б певні дії політичні для того, щоб ми на міжнародній арені нагадували кожній державі про те, що Крим – це Україна, про те, що в Криму є наші громадяни, про те, що в Криму порушуються права людини, про те, що Крим рано чи пізно повинен повернутися. Це теж, до речі, дуже важливо, навіть незважаючи на те, що
така платформа може бути недієвою. Я предлагаю нам обсудить еще очень важный вопрос. Это вопрос ратификации Харьковских соглашений. Спикер Верховной Рады Дмитрий Разумков прокомментировал дело Харьковских соглашений. Согласно закону, даже после снятия неприкосновенности народные депутаты не смогут понести ответственность за свои голосования, сообщил он. Давайте послушаем его цитату. СБУ вже прийшла з відповідними рішеннями суду. Хто як голосував, на щастя чи на жаль, народні депутати не несуть відповідальності за свої голосування. Індемнітет він залишається. Я не впевнений, що ця ідея буде повністю реалізована. Экс-спикер Верховной Рады Владимир Литвин заявил, что бывший президент Виктор Янукович и украинский парламент вынуждены были поддержать Харьковские соглашения из-за неподъемной цены на газ. Вот его цитата. Це була абсолютна безвихідь, коли виступає прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, міністр економіки, міністр фінансів і доводять, що Україна впаде, тому що ціни цієї не витримають за енергоносіями. І нам потрібно прийняти це принизливе, можливо, рішення, але виходу іншого немає. Пане Сергею, если действительно сегодня нет возможности привлечь к ответственности тех народных депутатов, которые голосовали за ратификацию Харьковских соглашений из-за индемнитета, то тогда что это? Политпиар? Я думаю, що це ближче до політпіару, і мені би дуже хотілося, щоб за Харківські угоди люди, політики, понесли справедливе покарання. Це був один з елементів того, що лягло в цю проросійську політику, і результатом стало дійсно завоювання частини української території. Але цитата спікера, і навіть без спікера це можна було зрозуміти, Конституція забороняє подібні речі. Я не знаю, яким треба бути, який прецедент може до цього призвести. То мені здається, що все-таки Зеленський і його адміністрація разом з парламентом, з генеральним прокурором, з силовим блоком мали достатньо часу для того, щоб показати себе, якби вони хотіли цю історію довести до фінального завершення. Півтора року в них не було ніяких рухів в цю сторону. І бачите, мене як і політика, і відчасти політолога дуже непокоїть, тому що поки не було грудневої соціології, яка показала різкий зріст симпатії до ОПЗЖ, не стояло питання про закриття проросійських каналів. Поки у Шарія рейтинг був в районі 3%, ніхто не чіпав того Шарія. Хоча він то саме ніс в прямих ефірах багатьох каналів впродовж багатого періоду часу. Поки не було інших потенційних електоральних суперників у «Слуги народу», які виросли за цей період, їх не хвилювало питання Харківських угод. То мені здається, що це удар по політикам, які можуть скласти конкуренцію «Слугам» саме на їхньому електоральному полі. І елемент, який дозволятиме відносно в легальний спосіб силовому блоку, який підконтрольний нинішній владі, полювати на політиків. Ще раз кажу, я засуджую Харківські угоди. То есть, по-вашему, это такой политический пиар с целью повышения своих рейтингов и привлечения электората? Думаю, так. Я думаю, так. А скажите, по-вашему, что было больше в тот день, когда принимали эти Харьковские соглашения? Пророссийских сил в Верховной Раде Украины или просто святая вера в то, что русские, братский народ и так далее, и, в принципе, Черноморский флот в Крыму не рассматривался как угроза национальной безопасности, как угроза территориальной целостности? Я був в своїй службовій діяльності дотичний до теми
Криму впродовж, скажімо так, достатньо великого проміжку часу. 3 роки я очолював управління справи депортованих міністерства, потім Державного комітету України з справах національності і міграції. Майже там 1,5 роки я був головою Державного комітету України з справах національності і міграції. Слідкував за тематикою, навіть коли не працював на таких посадах. І з риторики, яка була в українських провладних кабінетах, в адміністрації президента Кучми, в Верховній Раді, в СБУ, в мене не складалося враження, що влада адекватно ставиться до ситуації. До тих самих кримських татар, до проблеми заблокування кримськотатарського народу, до проблеми не тільки з побутової частини влаштування кримськотатарського народу, а як взагалі центральна влада ставиться до проблем в Сімферополі, в Севастополі, в мене не складалося таке враження. Тобто у багатьох в Києві, щоб повторювати всі посади, і всі інстанції, якесь таке, знаєте, було поблажливе ставлення до ситуації в Криму. Не звертали увагу на проросійські сигнали, не просто проросійські, а на явно російську діяльність в Криму. Чому це пов'язано було, мені важко сказати. І в результаті цього всього ми отримали то, що отримали. Я би не сказав, що це була якась любов до Росії. Тобто Росія загальновідома підтекст цієї історії з газом, штучно підняли ціну на газ для того, щоб потім продати його по такій самій ціні, але вже за умови знижки. Тобто, ще раз кажу, мені важко сказати, що це було склалося за один рік. Тобто це була системна робота, починаючи з 90-х років в українському Києві, не без, я підозрюю, я думаю, що сьогодні вже загальновідомо, не без втручання самої Росії. Тобто я думаю, що дійсно частина політиків була підкуплена, частина політиків були шантажовані, частина політиків були ще з часів СССР інтегровані в систему, і їхні там минуле згадали. Ми ж так і не відкрили після здобуття незалежності архівів КДБ. По великому рахунку. Вона ж не пройшла ця люстрація, класична люстрація, яка відбулася в більшості східних країн Європи, ті самі Польщі. Ми далі не знали, що відбувалося. І хто кого за які там ниточки дьоргав, ми так само не знаємо. І оці люди, коли зараз скриваються, якби я вірив, були якісь наміри щирі у влади зробити, от там треба шукати, чому конкретний політик впродовж багатьох років займає проросійську позицію і при цьому знаходиться на ключових посадах держави. Там же ж не тільки мовити про харківські угоди. Дякую дуже. А питання газу, угоди перед тим, які було ще за Ющенка, хіба воно не є тою частиною проросійської політики, яка може тягнути на таку саму статтю, як і там державну зраду, яку зараз можуть інкримінувати окремим політикам. Дякую дуже, пане Сергію. Чохсагол нас Сергій Рудик, народный депутат Украины, был с нами на прямом зв'язку. Пане Андрею, почему сейчас вдруг взялись за Харьковские соглашения? И будет ли какой-то результат? Или же все так же бесперспективно? Я тут насправді переважно згоден із Сергієм Рудиком, який сказав про те, що насправді дуже дивно, чому цим питанням не займалися там в 19-му році, в 20-му році, чому цим питанням вирішили займатися саме зараз. Хоча, в принципі, всім абсолютно було зрозуміло, що Харківські угоди і те, що сталося в 2010 році, це певною мірою була дійсно державна зрада. І якщо ми не будемо брати там окремих народних депутатів, зрозуміло, що абсолютно всі це, скоріш за все, там не агенти Кремля, це, скоріш за все, там не люди, які конкретно кожного там підкупила Росія, але так чи інакше частина з тих людей, які просували тоді Харківські угоди, особливо в керівництві нашої держави, це, по суті, були люди, які так чи інакше афіліювалися з Російською Федерацією, які так чи інакше мали бізнесові, політичні, фінансові, будь-які зв'язки з Російською Федерацією. Ба більше, я навіть, можливо, і собі припускаю, що частина цих людей, можливо, мали зв'язки, в тому числі і з ФСБ. Але питання в тому, що насправді
в якому стані перебувала тоді Україна, і в якому стані взагалі перебувала тоді більшість народних депутатів. Це, по суті, люди, які так чи інакше перебували, як кажуть, під сукном руського міра. Тобто вважали, що Росія – це добре, це дружня держава. Це люди, які не вчили історію. Люди, які не знали, як вчиняла Російська Федерація 350 років з українцями, як вона вчиняла з кримськими татарами, як вона вчиняла з іншими народами в колишньому Радянському Союзі. Тобто елементарний історичний аналіз означав би, що ми не маємо підписувати цих угод. Що стосується теперішніх дій української влади, от і в мене є питання, чому саме зараз і яка юридична можливість буде, припустимо, якихось процесуальних дій, якихось дій, які стосуються там розслідування чи засудження тих чи інших осіб. Насправді, левова частка людей, які прямо причетні до підписання Харківських угод, зараз перебуває в Російській Федерації. Це Янукович, це Азаров, це ще якась певна частина людей, просто треба розбиратися, хто конкретно з міністрів і з керівництва держави тоді був причетний до просування цієї антиукраїнської ініціативи, яка заклала, по суті, окупацію Криму через 4 роки. Тому щодо народних депутатів, дійсно, от при, можливо, там моєму скептичному ставленні до того ж самого пана Разумкова, він в плані цьому правий, що насправді народні депутати за свої голосування не відповідають. Але, можливо, є інші кейси, чому вони проголосували. Можливо, є якісь питання корупції. Можливо, якісь є питання зв'язків з російськими спецслужбами. Все це потрібно зараз розслідувати, якщо влада цього захоче. Ну вот, кстати, очень интересный момент. Вы сказали, народные депутаты не отвечают. Да? Ну, а где вот эта грань между политической ответственностью и государственной безопасностью? Ведь можно принять любое решение и сказать, ну, мы приняли политическое решение, ну, мы ж не знали, что так будет. Простіть. Дивіться, насправді тут знову ж таки, якщо людина голосує за те чи інше рішення по своїй власній волі, це ще, як кажуть, півбіди. Але якщо ця людина має корупційні зв'язки чи фінансові зв'язки з тими чи іншими, чи олігархами, чи Російською Федерацією, це вже тягне на державну зраду. Тому тут треба конкретно по кожному народному депутату розслідувати, чи це просто було голосування, чи це було конкретно, планомірно, як кажуть, намірено, людина йшла на те, щоб голосувати, чи за фінансову вигоду, чи за якусь певну політичну вигоду. І ви правильно сказали щодо цієї межі. Якщо народні депутати України приймають рішення, яке в корені є антиконституційним, антидержавним і, зрештою, призводить до втрати територіальної цілісності нашої країни, в такому випадку однозначно потрібно розслідувати ці речі і почати з тих, хто це все організовував, закінчуючи тими, хто конкретно там ледве не носив папірці. Тому що насправді всі ці люди можуть бути потенційно державними зрадниками і потенційно можуть мати зв'язки з Російською Федерацією. Я єдине останнє скажу щодо мотивів влади. Єдине, мені хотілося б, щоб ця справа дійсно була доведена до кінця. Бо якщо ми так трошки ретроспективно подивимося на перше засідання Ради національної безпеки, яке відбулося ще 6 лютого цього року, коли Медведчука, там Козака, потім Медведчука визнали терористами, то чомусь досі ці терористи в нас ходять по вулицях Києва, досі ходять в Верховну Раду України. І досі насправді не було ні запобіжних заходів, ні допитів стосовно всіх осіб, крім Медведчука, але по іншій справі. Тому насправді це рішення РНБО просто може черговий раз залишитися на рівні політичного піару для того, щоб набрати електоральні бали владі, яка їх просто розгубила. Питання в тому, що влада розгубила свої рейтинги, і зараз вони намагаються зробити все, щоб якимось чином нас догнати, як кажуть, и втримати электоральные позиции. Пан Андрей, мы с вами начали обсуждать оккупированный Крым, а я хочу перейти сейчас к оккупированному Донбассу. Там сейчас на Донбассе происходит обострение, но ситуация не критическая и контролируемая. Об этом в эфире программы «Свобода слова» сообщил секретарь Совета национальной безопасности Украины Алексей Данилов. Вот его цитата.
Дійсно, у нас на території Донецької та Луганської областей відбувається загострення, збільшується кількість обстрілів, але ми не можемо сказати, що це критична ситуація і вона не перебуває під контролем наших військових. Ситуація повністю контрольована. Віктор Толочко, полковник Національної гвардії України в відставці, комбат 1-го батальйону оперативного призначення НГУ імені Кульчицького зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас. Салям алейкум. Алло. Алло. Пане Викторе, витаем вас, салям алейкум. Ну, для начала, вчера Украина отмечала День добровольца. Я бы хотела в прямом эфире поблагодарить вас за ваше мужество и самоотверженность. Чухсаволность. Пане Викторе, и относительно Донбасса, вот Алексей Данилов сообщил о том, что там идет сейчас обострение, и мы ежедневно получаем сообщения о нарушении режима тишины. Вот по вашим оценкам, вообще режим тишины-то в принципе был? Вот это перемирие, о котором говорили, о котором говорят, что оно нарушается, оно в принципе было? Как вы оцениваете сейчас там ситуацию на фронте? Ну, тут, на мою думку, я би поставив питання по-іншому. Порушення режиму тиші було з якої сторони і з якої він зберігався. Так що, якщо з нашої сторони наші військові силовики намагались по максимуму дотримуватись режиму тиші, то ворог, звичайно, її не витримав. І навіть загострення, я думаю, що воно було пов'язано із загальноукраїнським святом Дня добровольця. Це, скажімо, як вітання було з цієї сторони добровольцям, що вони про нас не забули і вітали нас святом. Пане Викторе, а украинская сторона, украинские военные открывают ответный огонь на провокации российских боевиков? Скажемо так, що відкриття вогню, воно ж буває різне. Буває і з стрілецької зброї, так, і буває з крупного калібру. Наприклад, це все залежить від рішення командира, який відповідає за певний сектор. Якщо навіть і, скажімо, наші керівники, державні керівники заявляють про те, що вони дозволяють вогонь у відповідь, але ж військовий є військовий. Він має суто і без всякої розмови виконувати наказ. Якщо був наказ про заборону відкриття вогню у відповідь, то про те, що цей наказ відмінено, не однієї бумаги, оскільки я знаю, ні Збройної сили, ні інші силові структури не мають. Військовий має виконувати наказ. Коли б була відміна цього наказу про заборону, то відкривався би вогонь у відповідь. Сегодня украинская власть привержена политико-дипломатическому пути возвращения своих территорий, Крыма и Донбасса. Вот вы как военный человек, человек, который был на фронте, воевал за нашу страну, как вы оцениваете перспективы Минских соглашений, нормандского формата? Считаете ли вы возможным возвращение наших территорий политико-дипломатическим путем? Однозначно ні. Дипломатія нічого не вирішить, тому що сама політика країни-агресору, вона не націлена на те, щоб щось комусь віддавати. Не нашого Сходу, не нашого Криму. Однозначно питання, що це можливо затягування ситуації, накоплення сил, але питання дипломатичним шляхом воно не вирішиться, і неодноразово навіть і російські політики, керівники російської держави заявляли про те, що питання повернення цих територій взагалі не стоїть у порядку денному. И последнее, что вас хотела спросить по поводу вакцинации военных. Есть ли у вас какая-то информация по этому поводу? По вашим данным, как много военных уже вакцинировались и как много тех, кто отказывается получать вакцину от коронавируса? Ну, я вам зараз не зможу сказати конкретної цифри, скільки на даний момент вакциновано, але знаєте, що в розпорядженні Міністерства оборони
поступила вакцина, і практично вся перша лінія на даний час зараз вакцинується. Дякую дуже, пане Вікторе. Чухсав у нас Віктор Толочко був з нами на прямому зв'язку. Полковник Національної гвардії України в відставці, комбат 1-го батальйону оперативного призначення НГУ імені Кульчицкого. Пане Андрею, как вы оцениваете перспективы Минских соглашений? Можно ли их как-то реинкарнировать? Теоретично, звичайно, можна, але як практично буде це все відбуватися, і чи захоче робити знову ж таки це Російська Федерація? От коли ми там 10-15 хвилин назад говорили про Кримську платформу і взагалі про участь Росії в Організації Об'єднаних Націй, тут ми маємо десь приблизно схожу ситуацію. Схожа ситуація полягає в тому, що насправді в односторонньому порядку ми і по суті, інші держави, які є гарантами, чи були Мінських угод, просто не можемо нічого зробити. Знову ж таки, треба говорити про те, що Мінські угоди в той час, коли був підписаний Мінськ-1, Мінськ-2, тобто 14-15 роки, вони дійсно відіграли певну роль. І ця роль полягала в тому, що, власне, на Мінських угодах базувалися санкції проти Російської Федерації. Власне, ті санкції, які сьогодні і протягом останніх 7 років просто добивали економічно Росію і не дали Російській Федерації просунутися далі в бік материкової України, ту ж саму Харківську область, далі Донецьку область, Луганську область. Але питання в тому, що станом на сьогодні Мінськ просто знаходиться в такому напівмертвому стані. Єдине, що дійсно важливо, це санкції. Але насправді от ситуація дійшла до того, що Росія не хоче виконувати жодну з норм тих підписаних Мінських угод, які в нас були і які в нас є. От жодну. Насправді протягом останніх 1,5 року була таке було бажання з боку влади Зеленського актуалізувати взагалі Мінськ, фактично дати можливість там виконати якісь угоди. На жаль, з нашої сторони української ми дуже часто йшли на багато поступок, в тому числі по розведенню військ, в тому числі там по забороні нашим військовим на аеророзвідку, взагалі на розвідку як таку. Зеленський говорив, там треба просто перестати стріляти. Тобто ми чули дуже багато речей. Но, пан Андрей, вы же понимаете, что вопрос по Минским соглашениям это даже не вопрос выполнения или невыполнения тех или иных пунктов, а вопрос именно порядка выполнения этих пунктов, где Россия настаивает на своем порядке, Украина на своем, и именно в этом и есть несостыковка. Але насправді текст Мінських угод, він є одним. Да. Він підписаний, ми його маємо, і давайте тоді виконувати. Починаємо з пункту 1, пункт 2, пункт 3, пункт 5, пункт 10. На жаль, Російська Федерація хоче чомусь починати одразу ж там з якогось 5, 7, 10 пункту. Тобто ми говоримо, так, абсолютно, ми говоримо про те, що має бути виконаний безпековий аспект. Тобто пункти там 1, 2, 3, 4 – це безпекові пункти, які мала б виконати Російська Федерація. В нашому ж випадку Росія читає Мінські домовленості абсолютно інакше. І те, що я говорив, Україна вже пішла на поступки, на які, в принципі, вона навіть за тим же ж Мінськом не мала б іти. Бо треба виконувати конкретні пункти. І в цьому випадку, звичайно, Мінські угоди можна змінювати, але питання в тому, на які зміни піде Російська Федерація. Якщо Росія піде на зміни, щоб спочатку там певні політичні речі, а потім безпекові, то на це погоджуватись в жодному випадку не можна. Тому що нам будуть знову пропихати формулу Штайнмаєра, вибори, там, можливо, якийсь статус для тої ж російської мови чи ще для чогось. Неважливо. Будь-які речі, які буде просувати Росія в власних інтересах, це будуть речі, які будуть невигідні Україні, і це будуть речі, які будуть шкодити, власне, нашій державі зсередини. Тому Мінські угоди, звичайно, при нормальному, адекватному діалозі за посередництва наших міжнародних партнерів можна змінювати. Та чи захоче цього Росія? Я бачу, що Росія цього не хоче. Росії навіть зараз, в принципі, вигідно заморозити все це і тримати це все в тому вигляді, як є, для того, щоб певною мірою далі продовжувати просувати свої інтереси. Многие политики, эксперты говорят, что
в качестве способа реабилитации этих Минских соглашений можно к ним привлечь Соединенные Штаты Америки, учитывая активную позицию новой администрации США в вопросе Украины. Это реально? Насправді можна говорити і про залучення туди і Франції, і Німеччини, і Сполучених Штатів Америки. І Сполучені Штати Америки, я думаю, погодились би на це. Але в чому нереальність цього? Знову ж таки, потрібна згода Російської Федерації. Як тільки Росія почує про те, що ми хочемо фактично посередником, чи медіатором, чи свідком зробити Сполучені Штати Америки, зрозуміло, що в такому випадку вони просто заблокують цей процес. Можливо, нам потрібно якийсь третій формат іще зараз розглядати, крім Мінська, крім нормандського формату, якийсь третій варіант вже за посередництва Сполучених Штатів Америки. Бо я не бачу можливості, щоб Росія погодилась на участь інших сторін в Мінську. В іншому випадку вони прекрасно розуміють, що якщо вони на це погодяться, вони, відповідно, не зможуть вже настільки просувати свої інтереси, і вони вже не зможуть настільки тиснути на нашу державу. Дякую дуже, пане Андрію. Спасибо вам большое, що були з нами на протяжении часа. Андрій Смолій, політичний аналітик, громадський діяч, був з нами на прямому зв'язку. Вице-президент Европейской комиссии Франс Тиммерманс заявил, что Европе не нужен газопровод «Северный поток-2». Об этом сообщает «Европейская правда», ссылаясь на интервью немецкому изданию «Тагешпигель». Давайте послушаем. Нам не потрібен «Північний потік-2». Комісія завжди говорила, що з нашої точки зору проект не потрібен для енергопостачання ЄС. Але «Північний потік-2» існує. Комісія ЄС повинна забезпечити використання «Північного потоку-2» відповідно до правил Євросоюзу. Росії це не подобається, але це правила ЄС. К нам сейчас должен присоединиться гость, мы с ним обсудим подробнее эти и другие вопросы. Вопрос «Северного потока-2», вопрос взаимоотношений новой администрации США с украинской властью. Я напомню, что у нас в студии работают телефоны на экраны ваших телевизоров. Режиссер их периодически выводит. +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем все наши программы в записи. Туда мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Можете подписываться на сайт телеканала АТР, atr.ua. Это наш адрес. Сегодня ваша подписка на наш телеканал АТР поможет нам продолжать нашу работу на нашем информационном фронте, так как финансовые проблемы телеканала АТР все еще не решены. Если сегодня мы продолжаем работать в этой студии в прямом эфире, мы продолжаем производить новости и программы, то это все благодаря вашей помощи. Чохсагунс. К нам сейчас присоединился Михайло Трипольський, головний редактор видання «Руська реклама» з Нью-Йорку. Пане Михайло, вітаю вас, селям алейкум. Спасибо, я вас витаю. Добрый день. Пане Михайло, относительно «Северного потока-2», как вы думаете, дожмут ли его американцы? Пока я сказать вам это не могу. И мы видим, что наша администрация Байдена, они все-таки стараются не сжигать мосты с Москвой. К сожалению, может быть, как для меня, они все-таки маневрируют. Я не вижу пока, чтобы Байден так жестко пытался дожать Кремль. Вы это видите, видимо, сами по санкциям, которые, я бы считал, никакие пока это, слишком уж они легкие. Там несколько фигур администрации президента России. Но будем надеяться, все-таки в Конгрессе у нас обе партии настроены на то, чтобы жестко реагировать на действия Москвы. Будем надеяться. Пока я не вижу, чтобы было такое движение к ужесточению санкций в отношении Кремля и в отношении этого проекта. Но
хочется надеяться, что все-таки будут какие-то движения. Скажите, а в Надеюсь. чем может проявляться вот эта жесткость, о которой вы говорите? И Жозеф Байден, в принципе, во время своей предвыборной кампании неоднократно говорил о том, что будет помогать Украине, то, что Украина будет приоритетом во внешней политике для него в вопросе противостояния России. Вот в чем, собственно, будет проявляться вот эта поддержка, практическая поддержка? Ну, скорее всего, Байден будет оказывать давление в области дипломатии, поставки вооружений. Ну, может быть, это будет... Возможно, американцы пойдут на предложение украинского руководства о новом Будапештском меморандуме. Скорее всего, они постараются быть вовлечены и в эту инициативу. Наверное, будет более активное участие Украины в отношении ситуации на Донбассе. Извините, я что-то упустила. Какой новый Будапештский меморандум? Или речь идет о Будапештском меморандуме от 91-го? Есть же сейчас новая украинская инициатива. Вот, об этом написали и украинские, и российские, и у нас это об этом говорило, что Украина хочет вернуть, сделать новый формат мимо Будапештского меморандума с участием и Соединенных Штатов, даже если Россия откажется в нем. Это вот новая инициатива с тем, чтобы была обеспечена безопасность Украины. Это новый альянс, который Киев собирается продвигать. И, наверное, Байден пойдет... Для Байдена вообще Украина — это особый случай. Вы знаете, что он, будучи вице-президентом, часто бывал в Украине, и для него это какой-то особый пункт. Он особенно озабочен коррупцией в Украине, демократией в Украине. Ни одна республика на постсоветском пространстве не занимает столько внимания у Байдена, его администрации, сколько в Украине. Это, видимо, продолжение его курса, который был еще при президенте Обаме. И я надеюсь, что Байден все-таки будет жестко реагировать на все путинские поползновения, особенно в плане развязания очередного конфликта. Я, например, слушаю постоянно и российские телеканалы. Там эта идея нового военного конфликта, она постоянно обсуждается в эфире. И такое впечатление, что в Кремле эту возможность рассматривают нового военного конфликта как ответ на, может быть, на санкции. Но в данной ситуации есть такая версия, что американцы и россияне между собой поговорили, и эти вот облегченные санкции — это как бы ответ на обещание Путина не разжигать конфликт на Донбассе. Есть такая версия, что была какая-то закулисная договоренность, что Россия не будет продвигать эту идею, хотя в российском телеэфире тема войны с Украиной постоянно присутствует. А вы допускаете, что такая договоренность была? Или она нереальна? Может быть, потому что, видимо, у Путина пока еще... Я вот в одном из эфиров, другой передаче, вчера я выступал, я говорил, что Путин чувствует слабость, и, скорее всего, он мог бы начать военный конфликт в Украине, если он уже бы ощутил, что его позиции слабы. Но, видимо, сейчас он так... Его реакция была, что лучше договориться с американцами, слабые санкции в ответ на то, что войны или обострения ситуации не будет. Ну а что значит военный конфликт? У нас и так оккупирован Крым, у нас и так ежедневно на востоке Украины обостряется ситуация. Вот только за последние несколько дней оккупанты с той стороны обстреляли вчера 14 раз, позавчера 18 раз. В принципе, и так у нас продолжаются военные действия. Это вяло текущие. А вот если брать российские эфиры, то выступающие там эксперты постоянно зондируют почву о крупном вооруженном конфликте. Один из них заявил, что там целая армия танковая развернута на красном направлении Украины. И постоянно разговоры, что мы возьмем Киев, мы эту власть свергнем. И заявление, что Украина — это часть России, это и заявление вице-спикера Толстого, который озвучивал на Первом канале. Это наша территория, мы ее вернем силой. Постоянно обсуждается в эфире и на НТВ, и на Первом канале. И, естественно, у Соловьева, что военный конфликт может быть крупным. Не просто провокации, а настоящая война с поддержкой сепаратистов. Вы понимаете сами, что означает поддержка. Это российские военные и крупный военный конфликт.
крупный. Не просто провокация, а настоящая война. Эта тема обсуждается постоянно в эфирах российских телеканалов. Не просто так, я думаю. Это зондируется почва и реакция российского населения на это. Знаете, я вчера сказал в одном из эфиров, что если такое случится, то Россия пожнет огонь. И то, что было 5 лет назад, это будет много хуже. Украинская армия усилилась, и то, что российские морги будут забиты под завязку, это понятно. И Путин часто, видимо, старается оценить шансы, но эта опция, так как я ощущаю по настроениям в российских СМИ, она не снимается с повестки дня. Может быть, она сейчас снялась, поэтому и санкции такие слабые на посадку Навального. Может быть, договорились между собой, может быть. Санкции США по Навальному, они синхронизированы с Европейским Союзом. Почему, как вы думаете, они такие все же неэффективны? Это все же персональные санкции. Есть ли вероятность того, что американцы будут предпринимать с приходом Байдена более радикальные санкции в отношении России? К примеру, могут ли они имплементировать вот тот закон, который, кстати, принял Конгресс США в 2017 году. В 2017 году о внедрении там жестких санкций против ближайшего окружения Путина. Там санкции оцениваются на $триллионов. И этот закон, если не ошибаюсь, как раз блокировал сам Дональд Трамп. Вот этот закон может быть имплементирован? Может быть, но пока пока Байден выжидает. Вы сами это видите, он выжидает, он и с Зеленским контактов не имеет. Пока Байден больше, я думаю, настроен, я так вижу, санкции вводить против олигархов украинских, скорее против окружения Путина. Это и касается Коломойского, это касается других ваших олигархов. Я вижу, что Байден сейчас более настроен оказать давление на Зеленского с тем, чтобы он провел наконец-то... Чего от нас ждут? Вот. Чего ждет сейчас администрация США от Зеленского? И почему такой телефонный разговор еще не состоялся? Она очевидно, чего она ждет. Она ждет, что Зеленский все-таки сможет сломать шею украинской олигархии. Нужно помнить, вот в нашей американской прессе, и особенно в русскоязычной, когда шли выборы, было очень много лжи в отношении того, почему там Байден в свое время давил на Порошенко с этим траншем в $1 миллиард, и было много инсинуаций, что он это делал специально. На самом деле скрывали то, что для Байдена Украина очень важна. И когда Байден собирался ехать в Киев на переговоры с Порошенко, он поставил в известность всю республиканскую администрацию. Консерваторы тогда все хорошо знали, и они одобрили поездку Байдена в Киев, ее одобрил Евросоюз, и был консенсус. Нужно бороться с коррупцией в Украине. И сегодня Байден получил еще больше свободы рук в этом отношении. Вы знаете санкции в отношении Коломойского. Администрация Байдена считает, что нужно нанести, ударить по рукам украинским судьям, которые поддерживают коррупцию. Нужно в Украине восстановить в полной мере действия антикоррупционного комитета. Он так полагает. Нужно вернуть независимость Центробанка Украины. И самое главное, он дал понять Зеленскому, что если он не сможет или не захочет бороться со своим бывшим другом Коломойским, Америка финансовую помощь Украине будет, видимо, тормозить. Поэтому и мы видим, как сейчас Зеленский, это вы сами это видите, он нанес, он как бы приветствовал через 3 дня после объявления этих санкций, он все-таки приветствовал санкции в отношении олигархов, он дал понять, что Коломойского он тоже будет по возможности поджимать, что он постарается провести реформы, и реформу права, и судебную реформу. И на выступлении на съезде «Слуги народа», мы же это слышали, и я читал это в интернете, он прямо дал понять, что это будет его курс на реформу. И Байден его к этому подталкивает. Если Байден это делал еще в 2016 году, то сегодня он собирается это сделать еще более жестко. От Зеленского требуется то, что требует и Евросоюз, и то, что требует наша администрация, и то, что требует оппозиция в Америке. Почему-то Украина, вот так вот, это единственная, видимо, республика, которая внимание администрации Байдена
наиболее видимо. То есть Украина поставлена во главу. Он больше нигде так себя активно не ведет, как в Украине. И он требует от Зеленского реальных шагов по борьбе с коррупцией. То, что он и от Порошенко требовал в 2016 году, когда ездил в Украину, это все тоже, это все звенья одной цепи. Он на это ставит, ему это важно. Для Байдена важно украинское направление. Вот так он поступает. Дякую дуже, пане Михайло. Спасибо вам большое. Михаил Трипольский был с нами на прямой связи, главный редактор издания «Русская реклама» из Нью-Йорка. Но я с вами не прощаюсь. Я говорю вам до свидания. Мы вернемся в эту студию буквально через несколько минут и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Оставайтесь с Первым крымстарским АТР.